Христос воскрес! Воскрес не наш!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскрес! Воскрес!
казнине. Христос воскрес, Він переможе зло. Христос воскрес, воскресне Україна. Христос воскрес, воскресне наш народ. Христос воскрес, ворожа сила згине. Христос воскрес, Він переможе зло. Христос прийшов на землю до своїх дітей, тих блудних синів Адама і Єви. Христос взяв на себе чашу Божого гніву. Всі ці образи і гріхи, які зробили людство впродовж віків, Христос витерпів у Оливному городі і на хресному дереві. Людина загубила ключ до Царства Небесного. І властиво той ключ, який знайшов для нас Христос і дає нам в руки, це є знак Святого Христа. Ми стоїмо перед закритими
дверима церкви. Церква символізує царство небесне. І священик зараз буде прославляти Пресвяту Троїцю тими словами: «Слава Святій єдиносущній нероздільній Троїці!» Обкачує церковні двері, співає гімн «Христос воскрес із мертвих», а відтак від двері відкриє Христом тим ключем до Царства Небесного. Слава Святій єдиносущній, нероздільній, животворящій Троїці, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно й во віки віков. Христос воскрес! А праведниця нам узвеселяться.
Христос воскрес!